З нами на зв'язку Ганна Сідаш, вимушена переселенка, яка нині облаштувалась у Франції. Раніше, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона працювала журналістом і редактором на національних телеканалах нашої країни. Ганно, вітаю вас. Вітаю вас також. Як кажуть, у нас у Франції боніт. Боніт, ага. Боніт. Буду знати. Ганно, ви вже там, я дивлюся, вже і мову вивчили, да? Кажете, як у нас в Франції. Тож розповідайте, як ви опинилися там і чому обрали саме цю країну для зупинки? По-перше, хочу вибачитись за свою українську, бо її тут, на жаль, не дуже часто доводиться використовувати. Все ж російська тут найбільше ходова, бо багато переселенців ще за часів радянських часів приїхали сюди росіян, і тут, на жаль, нас, українців, асоціюють разом з росіянами. І коли ти говориш, я «je suis ukrainien», я українка, то чомусь люди тобі кажуть «хорошо», «спасибо». І ми вже їх перевчуваємо, що це треба казати «дякую», і це добре. От, на жаль, мені довелося. Ми не любимо, коли кажуть переселенці, ми себе називаємо тимчасово переміщеними особами, бо коли у квітні я ще була в Україні, я розуміла, що залишилася без роботи і живу на зйомній квартирі, то треба було щось вирішувати, а сидіти на шиї у держави – це був зовсім не вихід. І добре, що в мене були друзі у Парижі, які мене запросили до себе на перший час. Вони мені дуже допомогли з документами, бо мову французьку, я вам скажу чесно, я не знала. Знала тільки «мерсі», «дякую вам» і «бонжур», «привіт». Все. Тому я ходила як те каченятко за людиною, за своїм другом, який говорив скрізь французькою. Мені дуже швидко оформили документи, бо я знаю, що люди чекали в електронній черзі ще, коли ті, хто приїхав у березні, вони ще досі чекали на те, щоб їх оформили. Загалом тими, хто самостійно приїжджає у Францію, вони їдуть у порт де Версаль. Це таке місце, де облаштовано для українців, там є і тимчасовий прихисток, де можна переночувати, привести себе у порядок, отримати якусь гуманітарну допомогу. Ну і також там є державна така установа, ОФІ називається тут у Франції, де тобі видає цю тимчасову довідку про те, що ти можеш перебувати тут легально 6 місяців. Тобі дається соціальна картка, на яку нараховуються гроші. Вони приходять не одразу, а лише після десь 30-45 днів. Ну і тобі оформлюють медичну страховку. На щастя, мені ще не довелося з нею користуватися, але загалом французи, з якими я спілкувалася, вони кажуть, що це дуже гарні умови. Угу. Тобто ви зараз зупинилися саме в якому місці? І чи були там проблеми з пошуком житла? От проблеми з пошуком житла є, бо так як я жила спочатку у друзів, то я звернулася у мерію, і мерія мені запропонувала такий сайт, як ми користуємося, коли їдемо у подорож, що ти можеш орендувати квартиру там з усім, в ній вже все є, там і посуд, і кухня, і постіль. І жити там, але ця умова діє буквально там місяць-півтора. Але так як я вже другий місяць знаходжусь, і я розуміла, що я вже не можу жити в тій квартирі зйомній, яку мені надала мерія, я шукала через волонтерів родину. І ось це порт де Версаль, він також знаходить такі сім'ї і такі райони, де можуть прийняти українців. Але тут така, знаєте, невизначеність. Ти прийшов з речами і тобі говорять, ти сьогодні поїдеш на схід, на захід, на північ, на південь, які там будуть умови. В тебе буде своя кімната, буде в тебе там ванна кімната, одна на весь будинок з французькою родиною, чи будете ви їсти разом з французькою сім'єю, бо є такі випадки, коли українок, ну, більшість українок вже з дітьми переїжджають зараз у Францію, то вони там їдять тільки з господарями, у яких мешкають. Самостійно не можна нічого приготувати, то бувають різні випадки. І зараз я живу в французькій сім'ї, це недалеко від Парижа, Іль-де-Франс, містечко маленьке Рамбує. Славиться він тим, що тут є резиденція літня президента. Думала, що зустріну Макрона, але це вже колишня резиденція, на жаль. Мені відомо, що ви допомагаєте дуже в посольстві України у Франції, так? Це оплачувана робота чи це на волонтерських засадах?
Загалом в посольство Франції України дуже важко потрапити. Там завжди зачинені двері, і там такий суворий сторож, який каже: пишіть тільки на емейл. Тому, звісно, журналістам і загалом до біженців, які приїжджають, до тимчасово переміщених осіб, які приїжджають до Франції, вони ставляться дуже, як це таке слово сказати, упереджено. Бо більшість біженців, які приїжджають до Франції, це її колишні колонії, які не вміють ні писати, ні читати, але вони говорять французькою мовою. У нас все навпаки. Ми вміємо писати, ми вміємо говорити кількома мовами, навіть і писати, але ми не знаємо французької. От, і вони не знають, що з нами робити. От реально, вони нам пропонують роботу, це шамбур, прибирання в готелях, або на кухні чистити картоплю, поки ти не навчишся говорити французькою. Ті, хто знають англійську, тих є можливість хоча б там офіціантом влаштуватися або на ресепшені в готелі. Так от, мені без знання французької мови і з моєю освітою журналіста було дуже скрутно, і я написала на Фейсбуці, і так я влаштувалася волонтером. Це координаційна рада від посольства України. Ми ведемо таку сторінку у Фейсбуці, де інформуємо українців, як їм бути в тій чи іншій ситуації, там про те, де брати медичне страхування, куди звертатися. Там юридичні поради і також поради більш практичні, що стосуються навчання, бо багато ж приїхало з дітьми, садочки, школи і університети, бо є студенти, яким зараз треба буде думати, куди своє життя спрямувати, бо ми всі тримаємо просто пальчики і надіємося, що війна швидко закінчиться, але, на жаль, розуміємо, що нам доведеться пристосовуватися в цьому житті. Так, я пишу про дозвілля, але це така легка робота, це буквально зайнятість на один день. Мені за це не платять, але все мій вільний час це дійсно йде на пошук роботи і вивчення мови. Я розумію, що ми кандидати тепер в Євросоюз, і мені моя французька потім знадобиться. Ну, тобто ви зараз ще не знайшли роботу, так? Але ж яким коштом тоді живете? Чи допомагає Франція переселенцям з України? Перший час, коли, я ж кажу, ця картка ОФІ в мене була на руках, але нарахування виходить тільки на 30-45 день, то Червоний Хрест давав нам сертифікати. Це на кожну людину дорослу 250 євро і 50 євро, здається, на дитину давали. І ми скуплялися в магазинах на ці чеки, там по 10 євро чек, продукти, одяг, все, що першої необхідності. Там не можна було там сходити в Зару скупитися або там ще в якийсь брендовий магазин, але це речі дійсно першої необхідності, і це у саме у великих супермаркетах. Я не буду казати, які це, щоб не робити рекламу. От, але вже коли перерахували це на дорослу людину, я отримую в місяць 420 євро. Мені, чесно кажучи, їх вистачає, але одній людині я не плачу за квартиру, я не виймаю тут житло, то тільки на їжу це. І я розумію, що тут їжа, так як у мене батьки залишилися зараз в Києві, в Україні, вони пенсіонери, і ми з ними спілкуємося, що вони купили, що я купила, то ціни зараз, на жаль, у нас рівноцінні, що у них, що у вас, на жаль. А якусь гуманітарку видають? Ну, от як, наприклад, там в Україні, в інших, в Польщі, наприклад, коли ти йдеш в волонтерський центр, там видають тобі безкоштовно якийсь одяг, не знаю, якісь там макарони, рис, консерви і так далі. Таке у Франції є? Є навіть ресторани, які там запрошують до себе українців, вони їх там собі беруть на олівець, як то кажуть, і по часу там кажуть, ви там, наприклад, у вівторок приходите о 4-й, хтось о 1-й, хтось о 12-й, і також отримують продуктові набори. Є такі невеличкі волонтерські центри, які там самі українці, які вже давно мешкають у Франції, вони організовують і там по своїм районам, де вони мешкають, зорганізовують і французів, і українців, які вже давно мешкають. Хтось там допомагає ковдрами, постільною білизною, одягом. Але загалом перші дні це було більше. Зараз я вам скажу на правду,
чухається допомога, і навіть ці волонтерські центри закриваються. Той, з яким я спілкуюся, вони буквально до кінця липня і все. Порт де Версаль, який приймає українців, які опинилися в такій ситуації, що їм немає куди дітися, кажуть, що наче як буде працювати і надалі, бо війна в Україні не закінчується, але отут уже у людей, у французів склалося таке відчуття, що от Київ нормально працює, тому у вас вже війна закінчилась, чого ви тут сидите, вам треба вже їхати додому. Тому у цьому складність. І коли ми збираємося, ми реально проводимо кожну середу і кожну суботу на центральних площах Франції, ми розказуємо людям, що ми українці, що з нами потрібно бути солідаріти, солідарність повинна бути з нами, бо девіз в Франції – свобода, рівність і братерство. От ми хочемо тієї свободи, тієї рівності, і ми хочемо просто свободи, щоб там не стріляли у нас, щоб ми могли спокійно жити, бо чомусь вони вважають, що ми з Росією – це одне ціле. І ця проблема, на жаль, існує і дуже складно з цією. І навіть було складно боротися з тим, що от упередженість. Вони не розуміли, що українці – такі освічені люди. Вони вважали, наперше в нашій сім'ї, де я мешкаю зараз, мені показували, як працює мультиварка. Вони навіть думали, що ми цього не вміємо. Розумієте? Ось таке у них сприйняття. І коли ми показуємо їм наші картини, Карпати на фотографіях, Київ минулорічний, де багато фестивалів було, де були красиві міста, люди щасливі ходять, посміхаються. Ми їм говоримо, нас не треба було рятувати. Ми всі приїхали з прекрасними гаджетами, з гарним одягом, і вони не розуміють, що в Україні жили прекрасно до цієї війни. До речі, хотів запитати про заходи, про які ви говорите. Тобто два рази на тиждень ви робите ці заходи. А хто їх ще на них приходить, окрім українців? Долучаються, не знаю, французи, ще хтось? Загалом ці заходи направлені на те, щоб інформувати французів про те, як зараз відбувається все в Україні. От ці навіть суботи були заходи про те, що хвилиною мовчання ми згадали тих, хто загинув, на жаль, загинув у Кременчузі, у Миколаєві і навіть в Одесі. Ми ставили такі, наче, як знаєте, маленькі сценки, коли лунають вибухи, а люди просто падають на підлогу. От ми це робили посеред вулиці, аби люди звернули на це увагу, що дійсно у нас там неспокійно. І приходять різні, і ті, хто вже давно у Франції, і ті, хто тільки недавно приїхав, і французи. До нас навіть виходять представники мерії, вони одягають стрічечки з прапором Франції, щоб їх було зрозуміло, хто вони, помітно. Ми ще довго це обговорювали з нашими, що наших депутатів видно по пузику, а цих от стрічечку вони одягають. І загалом, на жаль, людей також небагато збирається, бо зараз в Франції дуже так спекотно, скажімо так, і зараз вже шкільні години закінчилися, і дітей треба якось розважати. Ганно, як загалом французи ставляться до подій в Україні? Що говорять про війну? Я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення тема російської агресії, вона була на всіх телеканалах. Всі там вивішували синьо-жовту стрічку на екранах, висловлювали підтримку. Чи змінилося щось зараз? Напевно, знаєте, підтримка України є, але як скрізь, знаєте, є два табори, які нас підтримують, які вважають, що в Україні вже все добре, і чого ви там взагалі воюєте, можете жити собі спокійно з Росією. Вони, більшість була в Росії, навіть родина, в якій я мешкаю, вона там була у Пітері, у Москві, в Україні вони не були, бо вони вважали, що Україна – це такий район, куди не варто навіть їхати. Вони там їздили в Чилі, в Америку, ще кудись. От. І у них ставлення до українців,
можете зрозуміти, яке було. Вони не вважали нас окремим народом. І от ця складність у тому, що ми зараз їм доводимо, що ми різні, ми дуже різні з ними. І ті, хто навіть, скажу вам, приходили і росіяни на наші мітинги, от слово буквально брав хлопчик, якому 16 років, і він каже, що я розумію, що не буває невинних росіян. Я навіть тут, мешкаючи у Франції, я винен у тому, що зараз там проходить у вас війна йде. І хочеться, щоб люди це розуміли, і французи це розуміли, бо багато хто вважає, що у нас вже там все добре. Київ працює, значить, і все, вся Україна тепер уже працює. От вони знають про Київ, бо це столиця. А про те, що там на Донбасі, на півдні відбувається, вони дуже мало знають. Але є канали центральні, які транслюють, запрошують наших франкомовних представників, українців, які дійсно розповідають про ситуацію. А ще бойкотуємо всі заходи, які росіян запрошують артистів співати тут. Ганно, які плани у вас на майбутнє? Плануєте повертатись до України після перемоги, чи вже бачите своє майбутнє в Європі? Звісно, плануємо всі повертатися. Ми ходимо на волонтерські курси, які для нас організували французи. Вони трошки російськомовні. От, і нам пояснюють і вчать нас такої побутової, як кажуть, французькою для виживання. І ми зустрічаємося там українці, які вимушено сюди переїхали. То у всіх у планах вже восени повертатися, бо жінки бояться, що чоловіків хтось захомотає, забере. А діти вже хочуть в школу, в українську школу, бо я вам скажу, що рівень освіти в Україні набагато ліпший і кращий, ніж тут у Франції. І наші тут учні просто медалісти порівняно з французькими дітьми. То вони вже хочуть до своїх українських шкіл, і жінки хочуть до своїх українських чоловіків. Тому ми віримо в перемогу, тримаємо за це пальчики і просимо, щоб це швидше, Бога, щоб все це швидше закінчилося. Ганно, дякуємо за ваші думки, за вашу розповідь, за ваші поради. Віримо дійсно в нашу перемогу, те, що скоро всі українці зможуть повернутися до мирного життя у власній країні. Це була Ганна Сідаш, вимушена переселенка, що нині мешкає у Франції. А ми продовжуємо.